Робочий ранок на телеканалі НТА сьогодні розпочався незвично. До нас у гості завітали собаки з ЛКП «Лев». А все для того, аби разом із ведучими стати героями новорічного ролику. Ось у кадрі з Мальвою вовк позує лютер. Щоправда, привертати увагу чотирилапого доводиться оригінальним способом. Шукай, він не готовий до такого фокуса. Це друг. Навіть коли він мовчить і ти мовчиш, мені здається, що він тебе розуміє, він тебе чує. Тому це, напевно, найкращий подарунок на Миколая сьогодні, який я отримала. Серед чотирилапих гостей телеканалу і чорненький Баунті. У нього проблема з лапами, але це ніяк не заважає хвостаню впевнено позувати у кадрі. Баунті не має ніжки, але в принципі це взагалі ніяк не дається в знаки. Тому що він бігає з усіма собачками, він дуже такий щирий, добрий песик. Автори новорічного привітання запевняють, такий ролик не лише подарує гарний настрій на увесь рік собаки, а й допоможе чотирилапим віднайти нові домівки. Ми дуже хочемо, аби щоб ці собаки також не знайшли своїх найкращих друзів, своїх господарів. І от, ну, мені дуже хочеться, аби 2018 рік для усіх нас, для львів'ян, для українців, хай би це дуже пафосно навіть зараз прозвучало, пройшов під таким знаком наявності дуже великої кількості хороших, справді вірних друзів. Окрім песиків, які стали головними героями нашого вітального відео, в ЛКП «Лев» є десятки собак, які з нетерпінням чекають на люблячих господарів. Кому сподобалися дані песики, прийде до нас на Промислово 56. З понеділка працюємо ми по неділю, 7 днів на тиждень, тобто з 8 ранку до 8 вечора. Приходьте, вибирайте собі песиків, які вам сподобаються, і будете мати щастя в новому році. Хвостаті зірки разом із нашими ведучими в ефірі телеканалу НТА з'являться вже найближчим часом, тож стежте за оновленнями.